природно-заповідного фонду зображена на слайді, державною стратегією регіонального розвитку на 2021-2027 роки, затверджені постановою Кабінету міністрів номер 695, передбачено розширення площі ПЗФ до 15% від загальної площі території відповідно до 2027 року. На сьогоднішній день питома вага площі ПЗФ до площі адміністративно-територіальної одиниці має тенденції до зростання для досягнення показника лише 5%. Спостерігається значне відставання розвитку систем територій та об'єктів ПЗФ в області порівняно з країнами Європи, де показник заповідності становить в середньому близько 15%. Наразі природно-заповідний фонд є одним із найбільш дієвих механізмів охорони цінних природних територій. Сталий розвиток держави у сфері природно-заповідного фонду можливий лише за умови збереження природних систем і підтримки відповідної якості навколишнього природнього середовища. Для цього необхідно формувати і послідовно реалізовувати єдину державну політику в галузі екології, спрямовано на раціональне використання природних ресурсів. На сьогоднішній день із загальної кількості ПЗФ в області 30 загальнодержавного значення, загальна площа 64 645 гектар, відсоток від загальної площі області складає 2,2%, з них два національні природні парки, це Нижньосульський і Пирятинський площею 22 792 гектари, 20 заказників площею 41 тисяча гектар, 4 парки пам'ятки садово-паркового мистецтва площею 442 гектари і 2 дендрологічні парки, це Устинівський і Криворуцький площею 20 гектар, 1 ботсад у місті Хорол площею 18 гектар та 1 ботанічна пам'ятка природи, це урочище Парасольське, яка розташована на території регіонального ландшафтного парку Диканський.